Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про сезонні обмеження в Русі та заходи щодо безпеки на автошляхах Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook openvmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Вітаю вас. Доброго дня. Пане Олександре, настав літній період. Чи вводяться цього сезону обмеження в Русі великовагового транспорту? До цього ми завжди, коли у нас спекотні погодні умови було час, то ми встановили дорожні знаки щодо обмеження в Русі на цей період. Тобто потрібно було урахувати температурний режим і рухатися виключно в тоді, коли у нас температура повітря була нижче. Це робилось для того, щоб зберегти дорожнє покриття. На зараз ми розуміємо, що у нас дороги стали дійсно артеріями, і рух вантажного транспорту на цей період ми не обмежуємо, тобто ми не встановлюємо дорожні знаки, але ж треба враховувати, що у нас діють обмеження щодо ваги. І діють у нас система автоматичного контролю, працює трансбезпека. І треба мати розуміння, що якщо ви рухаєтесь з перевантажом, то це приводить до того, що руйнується дорожнє полотно. На зараз у нас не так багато грошей для того, щоб відновити всі дороги, всю мережу Дніпропетровщини. І будьте уважніші, коли загружаєте свої вантажівки до допустимого рівня. Це контролюється, так? От минулого року які результати були? У нас на дорогах, хто займається вантажним транспортом, то знає, що стоїть система автоматичного зважування в Русі. Тобто вона дозволяє автоматично, коли проїжджає вантажівка, зважити автомобіль і вже отримати протокол в автоматичному режимі щодо порушення. Тобто це не зупиняють рух автомобілів і дозволяє дуже швидко протестувати весь вантажний транспорт, який їде дорогами Дніпропетровщини. Автоматична фіксація. В автоматичному режимі, так. Які ж вживаються заходи щодо безпеки руху на автошляхах? Наразі які роботи проводяться? Зараз ми виключно вже третій рік працюємо над усуненням, поточно-дрібний ремонт, так званий ямковий ремонт. Ми не робимо капітальних будівництв, не відновлюємо великі дороги. На жаль, такий час зараз, що треба більш уважніше економити державні кошти. Тому зараз ми підтримуємо дороги в проїзному стані. У нас всього на балансі 3015 кілометрів доріг державного рівня. Це категорія МНР, тобто це і територіальні дороги. Це міжнародні, національні, регіональні, а також територіальні дороги. На зараз ми велику увагу приділяємо саме дорогам категорії національних, регіональних і магістралі. Тобто це дороги, які потребують у першу чергу уваги. Це дороги, для пересічного громадянина, це дороги, які єднають область з іншою областю, великі міста єднають. Тобто саме цим дорогам ми зараз проводимо ямковий ремонт. Це дорога Н-31, яка дорога на Київ. Там у нас дві бригади працює. В цьому році ми плануємо дорогу Н-15 робити ямковий ремонт. Це дорога на Запоріжжя. Тобто треба мати розуміння, що дороги саме увагу приділяють, по яким зараз великий транспортний рух внутрішньо переміщених осіб, а також вантажного транспорту. Тому як можемо, так в межах нашого фінансування обмеженого ми підтримуємо ці дороги в проїзному стані. Окрім дороги на Запоріжжя, ще якісь плануються ремонтувати? Це, як я сказав вже, це три категорії дороги – міжнародні, національні, регіональні. На жаль, територіальні дороги, у нас дуже багато звернень стосовно самих територіальних доріг. Це територіальні, які єднають невеликі міста, а також невеликі там поселення. Майте розуміння, що зараз у нас не на часі кожну дорогу приділити увагу, бо їх дуже багато. Територіальних доріг там більше 1500 кілометрів. Це дуже велика відстань. Всі вони потребують не дрібного ремонту, вони потребують капітального вже ремонту. Тому на зараз немає у нас фінансування для того, щоб всім дорогам приділити повну увагу. А от стосовно доріг, це у нас
Запоріжжя дорога, Н-23, ми дорогу теж підтримуємо. Дорога М, це напрямок між Нікополем та містом Кривий Ріг. Дорога М-18, це Харківщина, Запоріжжя. Теж ми там робимо зараз ямковий ремонт. Тобто ці дороги саме, ну, хто має розуміння, розуміє, чому ми саме працюємо на тих дорогах. Бо багато внутрішньопереміщених осіб рухається саме цими дорогами. Так. Тому такі артерії головніші. Це, дійсно, це артерії, які єднають наші міста між собою. Пане Олександре, чи наносите розмітки, встановлюєте дорожні знаки, бар'єрне огородження? Є така робота? Все це відноситься до безпеки руху. Тут багато у нас дорожніх знаків, які були встановлені з початком вторгнення, вони були демонтовані. Деякі на власний розсуд демонтували, тобто це крадіжка дорожніх знаків. Тому зараз ми відновлюємо ці знаки для того, щоб це безпека руху. Якщо транспорт рухається, він повинен розуміти, який зараз буде поворот, які обмеження діють на цьому напрямку. Всі ці знаки, вони внесені до переліку організації дорожнього руху, до переліку знаків, які встановлені на цій дорозі, тому вони повинні бути стояти. Але ж теж маєте розуміння, що їх багато було вкрадено, і на зараз ми не можемо одномоментно відновити всі знаки. І також у нас обмежене фінансування в цьому напрямку. Тому ми пріоритетні знаки встановлюємо. Стосовно дорожньої розмітки, це теж входить до безпеки руху, тому там, де у нас дорожня розмітка не дуже якісному стані, ми відновлюємо. Бар'єрне огородження, це також у нас були дорожньо-транспортні пригоди, де бар'єрне огородження показало свою роботу, тобто зберегло життя, але ще потрібно, щоб це бар'єрне огородження було відновлено. Тому будете так відновлювати поступово в межах фінансування? Працюємо в межах фінансування на цих самих напрямках, як я називав, де у нас зараз пріоритет. Тобто ми зосередили всю свою увагу саме цим напрямкам. Чи проводяться ремонти мостів зараз? Мості, шляхопроводи. Зараз у нас по трьом шляхопроводам у нас проходять ремонтні роботи. Це дорога на Харківщину, Р-51. Там ми розпочинали роботи, тобто капітальний ремонт був дорожнього полотна, дороги Р-51. Але ж, на жаль, з початком військового стану роботи були припинені, тому в рамках утримання ми зараз провели ремонтні роботи на двох мостах, бо було багато скарг саме по цій дорозі. Тобто, мешканці, які рухалися, багато нам писали, що щодо стану цієї дороги. Якщо у нас дорога запланував капітальний ремонт, в рамках дрібного ремонту багато ми зробити не можемо. Тому зараз відновили ці мости і дали рух, більш повільний рух на цій дорозі. Чи є в планах ще ремонти мостів? Ми всі мости будемо в цьому році обстежувати, тобто де мости у нас будуть в незадовільному стані, будемо обмежувати рух, встановлювати дорожні знаки щодо вагового контролю. І якщо потребує буде такого ремонту капітального, то ми не зможемо зробити, тобто обмежимо рух. Але ж якщо є можливість там в рамках дрібного ремонту провести роботу, то будемо проводити роботу саме на цих мостах. Тобто спочатку оцінка ситуації, так, а потім вже роботи. Спочатку проводиться обстеження, тобто щодо стану критичності цієї споруди, а потім вже приймається рішення, саме яким ремонтом можна провести ремонтні роботи. Чи взагалі не на часі. Ми ж розуміємо, зараз у нас обмежене фінансування. Багато грошей потрібно для того, щоб відремонтувати споруду. Пане Олександре, що з освітленням? Як воно працює на дорогах державного значення в умовах військового стану? Освітлення – це теж в рамках безпеки руху. Тобто є у нас деякі дороги, на яких ми, до прикладу, Н-31, там багато встановлено дорожніх знаків на 8-му, на 11-му кілометрі. Це на новій ділянці. І якщо у нас освітлення у нас працює з 6 до 12, тобто після з комендантської години освітлення не працює, бо і руху немає на державних дорогах. Тому коли у нас
як темна пора, тобто ми включаємо освітлення для того, щоб забезпечити саме безпеку руху. Повірте, що це дуже важливо, бо якщо у нас не підсвічений якийсь коло руху, то транспортні пригоди страшніше, ніж освітлення не включати. Ну і не можу не спитати про ваш масштабний проєкт з будівництва водогону. Розкажіть, яка ситуація там, на якій стадії роботи? Ми до цього були служба автомобільних дорог Дніпропетровської області, а зараз служба відновлення. Тобто після того, як був підрив Каховської дамби, у нас сталася така страшна подія, що у нас ті міста, які знаходилися на березі Каховського водосховища, вони залишилися без води. Тобто, було дуже короткий термін розпочато будівництво, і вже пройшло 11 місяців, і ми на 2 тижні тому у нас з'явилася можливість надати воду по 2 гілкам, наповнити водосховище, південне водосховище, яке постачає воду до міста Кривий Ріг. Це приблизно на добу 200 тисяч кубічних метрів води. Це великий обсяг води. І це дозволяє місту працювати в звичайному режимі, тобто без обмежень. До цього там водосховище теж отримувало воду, але ж воно отримувало з Каховського водосховища. Зараз там води немає. Тому дуже короткий термін, за 11 місяців ми побудували 4 гілки. Зараз у нас ще будівельні роботи тривають, але вже по 2 гілкам ми маємо можливість на зараз місто Кривий Ріг надавати воду. І ще у нас заплановано ближайший термін, тобто там 2 тижні, все залежить від того, як у нас працює енергетики, надати воду по іншому напрямку. Це від Запоріжжя до міста Нікополь, міста Марганець, міста Покров. І там ті міста, які до цього отримували воду від міста Марганця чи міста Покрова, вони теж мають можливості вже брати воду від цих міст. Як це буде працювати? Тобто ми своїм водоводом, який побудували, передаємо на баланс Ровру, то це місцева компанія, і вона вже буде прокачувати воду до водосховища, а до точок приєднання місцевих водогонів. Далі вони цю технічну воду, яку ми беремо з ріки Дніпр, вони будуть робити водоочищення і подавати вже воду питної якості, подавати, по технічному мову так потрібно, подавати вже до мешканців міст. Завдяки роботі цього водогону обмежень по воді не буде. Тобто цей водогон дозволяє повністю працювати в звичайному режимі містам Нікополь, Марганець, Покров і тим містам, які поруч брали з цього воду з Каховського водосховища. Тобто можна сказати, що таке масштабне руйнування, воно за 11 місяців було ліквідовано. Щодо 2 інших гілок, коли, які терміни, можливо, прогнозовані до завершення? Це саме ж і є така ділянка, я від міста, від Запорізької області, це друга ділянка, а перша ділянка – місто Кривий Ріг. Тобто ту ми вже дві гілки запустили, так, а зараз ми працюємо над тим, щоб запустити саме постачання води до міста Нікополь, Покров і Марганець. Це все залежить від того, як спрацюють енергетики, тобто якщо вони в короткий термін запустять ці свої процедури, то технічно вже водогін готовий. Тобто на зараз у нас вже ми будемо доопрацьовувати, тобто що там залишилося? Залишилося благоустрій на водогоні і деякі дрібні роботи, які не впливають на експлуатацію самого водогону, а вже можна буде подавати воду до міст. Все готово. Дякую. І головні перспективи, плани цього сезону літнього. Розкажіть, на чому розставляєте акценти, що в пріоритеті, на чому зосереджуєте роботу? Ми всі, як всі українці, чекаємо на перемогу. І всі плани наші теж будуть залежати від того, як у нас будуть події. Тобто на зараз ми зосередили всю свою увагу на допомогі саме, щоб відновити рух, щоб допомагати нашим військовим. Дякую.
Нагадуємо, сьогодні говорили про сезонні обмеження в Русі та заходи щодо безпеки на автошляхах Дніпропетровщини. В гостях нашої студії був начальник служби відновлення та розвитку інфраструктури у Дніпропетровській області Олександр Коломійцев. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook opentvmedia.відкритий та читайте на сайті opentvmedia. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.